м'які і дуже сирні хачапурі на сковорідці. Для тіста змішуємо кефір, ложку солі, соди і муку. Добре вимішуємо і розділяємо на три частинки. Змащуємо олією дощечку і тісто. Розкатуємо його в блинчик, викладаємо побільше сиру. Кладіть вдвічі більше, ніж у мене на відео, так смачніше. Заліплюємо таким чином і знову трошки розкатуємо. Смажимо на сухій сковорідці під кришкою на маленькому вогні приблизно по 5 хвилин з кожної сторони. Змазуємо вершковим маслом і насолоджуємося. Це дуже смачно. Давай разом приготуємо мої фірмові тарани на грилі. Для цього нам знадобляться усім знайомі інгредієнти – це картопля, цибулина та яйця. Спочатку натираємо нашу картоплю. Для того, щоб не було дуже багато запитань про те, скільки картоплі я взяла, я вирішила зважити та показати, скільки грамів в мене вийшло. Натираємо одну цибулину, додаємо її до нашої картоплі. Одне яйце та трішки солону. Беремо борошно, в мене вийшло 30 грамів. Тепер вмикаємо наш гриль і я обираю температурний режим Well Done. Минулого разу я не змащувала олією гриль, а в цей раз вирішила спробувати, щоб зрозуміти все ж таки різницю, як гриль смажить з олією та без. Викладаємо нашу масу, бачите, вона в мене зовсім не розтікається. Спочатку я виклала лише 3 штучки для того, щоб зрозуміти, скільки в мене міститься ще. Закриваю. Тепер розумію, що в мене ще може поміститися 2 штучки. Через пару хвилин наші тарани виглядають ось так. А ще через пару хвилин вони вже зовсім готові. Золотою та хрумкою скоринкою. І вже можна куштувати. Смачного! Зберігайте рецепт нереально смачної домашньої піци. Готується дуже-дуже швидко. Наливаємо в миску теплу воду, додаємо 1 чайну ложку цукру і 1/2 чайної ложки сухих дріжджів, гарненько все перемішуємо і відставляємо. Коли дріжджі почали працювати, додаємо 1/2 чайної ложки солі, в 2 прийоми просіємо борошно і додаємо 2 столові ложки олії. Спочатку замішуємо ложкою, потім перекладаємо на поверхність присипаною мукою і вимішуємо 10 хвилин. По необхідності додаємо ще борошно. Тісто повинно бути еластичним і не липнути до рук. З тіста формуємо коло, викладаємо в миску присипаною борошном і відставляємо на 30 хвилин. Пергамент присипаємо борошном і формуємо кружок руками. Тісто буду змазувати звичайним кетчупом. Далі викладаю сир, цибульку, помідорки, ковбаску. Далі викладаємо грибочки, кукурузку консервовану за бажанням і присипаємо натертим сиром. Запікаємо в розігрітій духовці до 200 градусів 15-17 хвилин. І вийшла дуже смачна домашня піца. Всім смачного! Беремо фото.
форму викладаємо лаваш, мік салату, помідори, яйця, додаємо сіль, перець за смаком, посипаємо сиром і відправляємо в духовку на 15 хвилин при температурі 180 градусів. Виходить дуже крутий сніданок. Картофель фри только дома и без жарки в масле. Даже лучше, чем в маке. Очищаем картофель и режем его на тонкие одинаковые брусочки. Заливаем водой. Откладываем на час. Убираем влагу и добавляем муку, паприку, сушеный чеснок, соль и перец. Добавляем 1,5 ложки растительного масла и все хорошо перемешиваем. Раскладываем картофель отдельно друг от друга и слегка поливаем маслом. Выпекаем примерно 25 минут. С медово-горчичным соусом идеально. Посыпаем солью. Вкуснейшая запеканка на ужин. Молотком отбили филе. Выкладываем слоями овощи, курица, грибы и заливаем сливками. 40 минут выпекаем. Вот такая вкуснейшая запеканка у меня получилась. Сохраняйте рецепт, это просто бомба.